Вітаю всіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі актуальне інтерв'ю. Сьогодні продовжуємо розмову про місцеві вибори 2020. І у нас у гостях політолог Владислав Романов. Пане Владиславе, моє вам вітання у нашій студії. Вітаю вас. Давненько не бачилися з вами і пропоную поговорити про ваші, скажімо так, очікування і ті результати, які зараз маємо. Чи справдилося? Ну, по-перше, вибори відбулися, попри всі різні там прогнози, і пов'язані з ковідом, і з іншими там обставинами. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо, от як з вашими колегами вчора спілкувалися, ми про шашечки чи проїхати? От якщо нам проїхати, то треба відразу сказати, що є одна тема, одне слово таке, знаєте, чарівне, яке визначило долю цих виборів, чи, скажімо там, певних політичних партій. І це слово реформи. Слуги народу втратили через те, що вони зупинили, загальмували процес реформ. ЄС фактично відновлює свої позиції. Кілька політичних партій фактично сходять зараз на нівець. І ми маємо таку дуже потужне таке явище, як фактично поява дуже сильних регіональних гравців у вигляді діючих мерів. Але знову ж таки, чому вони набрали таку вагу політичну? Децентралізація. І там, де мер працює і використовує ті можливості, які у нього з'явилися в результаті цієї реформи, у нього зростає безумовна підтримка. Тому, знаєте, от якщо нам їхати далі, то питання децентралізації, розширення повноважень і, скажімо так, вихід цієї реформи на якісно новий рівень, вони будуть бути трендом на наступну каденцію цих мерів. Тому що ті мери, які отримують перемогу, фактично майже всі мери, там, чи в першому турі, там, чи в другому, але вони дуже чітко зараз усвідомлюють. Це їх історичний фактично шанс. Так що от в цьому сенсі вибори є дуже цікавими. Ну, а решта, там, ті прогнози, які там давалися, і соціологічні, і там аналітичні, ну, є над чим зараз думати, і, зокрема, от дуже низька явка і причини цього. Чи чекали ви саме на таку явку? Чи все ж таки сподівалися, що принаймні 40-45 буде? Знаєте, всі соціологічні заміри, які були, вони показували десь 40-45. Але от десь за тиждень, ну, трішечки більше, до виборів було кілька опитувань таких от по окремих містах, і там вперше прострибнула така цифра, що 10-13% людей можуть не піти на вибори через побоювання епідемії. І, можливо, це вплинуло. Ну, знову ж таки, дивіться, як спрацював ковід. Сонячна, тепла погода, люди вийшли, щоб проголосувати, піти там по якихось там своїх справах, там, чи просто там подихати свіжим повітрям, останні там, да, бабине літо. Приходять, бачать якась невеличка черга. І от спрацьовує вже не сприйняття взагалі от такого явища, як черга. Ми вже позбулися цього, цієї радянської спадщини. Людина думає, ну ладно, там за годину. За без мене. Да, і скоріше, кілька відсотків вже не повертається. Плюс ці 10, можливо, там до 10, більш 10, які вирішили, що не варто ризикувати. І ну, так воно сталося, як воно сталося. Але з іншого боку, дивіться, це є дуже серйозний такий виклик, якщо ми говоримо про діджиталізацію там, подальших там, сервісів в державі і взагалі про там, державу в смартфоні, то це зростає кількість людей, які вимагають виборів фактично в інтернеті. Вони хочуть працювати в онлайні, і от знову ж таки це досить така цікава така річ. От уявіть собі, що така тенденція збережеться, зниження явки, або вона впала, а у нас попереду парламентські, мабуть, дострокові. А далі президентські, можливо, дострокові. Дострокові. Можливо. А там є межа. І якщо у нас, скажімо так, от культура, voting culture, культура голосування на виборах зміниться, то ми можемо мати такий досить, такий, знаєте, несподіваний от таку ситуацію, що населення хоче брати участь, але не спускаючи ноги з дивану. Ну, от, знаєте, така от, можливо, така
трішечки футуристична картинка, але от щось мені підказує, що з'являється такий от новий попит. Багато хто приймав безпосередню участь там у підрахунках, у здачі цих результатів, кажуть про те, що ну, взагалі бардак. Із року в рік все гірше, гірше, гірше. Ну, коли у сміттєві пакети або в кастрюлі, ну, це рівень 21 століття в державі, яка себе позиціонує як європейська країна? Ну, в чому, от, з моєї точки зору, така є проблема. Перше, фактично боротьба за результат починається від часу формування виборчих цих комісій. І це вже певна, дуже ретельно вироблена така технологія постійного заміни, заміни, заміни нових людей на інших, на інших, на інших. І фактично процес підготовки цих людей до роботи, він залишається десь там на другому, на третьому там, да, там, місці. У нас змінилася фактично формула голосування. Це дуже-дуже серйозно. І сказати, щоб люди були підготовлені, ну, звичайно, ні. Ну, а потім вмикаються знову ж таки оці технології гальмування там, підрахунку, постійних уточнень протоколів. Там, да. Коли постійно намагаються знайти якусь зачіпку, щоб, скажімо, там, ну, виснажити людей. Ну, дивіться, вже третя доба от зараз піде. Там, да? Ну, реально люди дуже є виснажені. Ну, я просто пригадую там вибори там 14-го року, коли, скажімо, там один з кандидатів, який програв на мажоритарному окрузі, він понад тиждень свідомо гальмував завершення, да, цього процедури. Всі чітко абсолютно зрозуміли, він програв. Але от постійно його люди, його юристи вносили, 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 вносили якісь там зауваження. І це тягнулося, тягнулося, тягнулося. А люди змушували збиратися, знову переробляти ці там протоколи і так далі. Тому от якщо знову повертатися до ідеї діджиталізації, то безумовно підрахунок мусить бути максимально автоматизований. І швидкий. І швидкий, аби, да. Аби суспільство тому, почуло переможців і дала їм можливість виходити і працювати. Ну, знову ж таки, бачите, це певна технологія зараз гальмувати підрахунок голосів для того, щоб можна було відтягнути принаймні на крайній термін другий тур, якщо там десь де він буде. До речі, про другі тури. Ну, кажуть, Нікополь, Кривий Ріг. Щодо Дніпра, яка ваша думка? Все ж таки там буде 50 плюс 1 чи ні? Ну, поки можна сказати, що скоріш так, ніж ні. І там підтримка безумовно є, і результат фактично фінальний вже зрозуміли всім абсолютно. І можливо було б навіть і краще, якби, скажімо, там в першому все закінчилося. Завершилося, тому що у нас попереду буде дуже непростий період. І скоріше за все, що в державі зараз будуть відбуватися такі досить складні там процеси. Зрозуміло, що тотальний програш «Слуги народу» знову-таки сильно дуже понизить їх рейтинг. До речі, вас не здивувало, що б'ють взагалі ніяк по Дніпропетровщині? Ну, знаєте, скоріш за все, це природній процес. Тому що партія, яка знана, стара, там має там чимало там таких достатньо таких сильних харизматичних непоганих лідерів, старінок своєї там історії. Ну, якось вони не вписалися от зараз в цей процес. І знову ж таки, розумієте, ми зараз виходимо от на певні такі конкурентні змагання з все ж таки з базових ідеологічних засад. У нас є два фланги. У нас є, умовно кажучи, сили старі реваншу, у нас є проєвропейські і європейські сили. І от мені здається, що БЮТ не знайшов свого от такого місця. Ну і плюс там старі, можливо, там гріхи, вони все ж таки даються знаки. І всі ці різні там коаліції і так далі. І от це мусить бути достатньо серйозним попередженням іншим гравцям, у тому числі тим, які зараз нібито там знаходяться
в тренді, скажімо, там, в топі політичному, змінюються настрої людей. І вони будуть... В який бік, на ваш погляд? Дивіться, в 19-му році, ну, сталося таке, знаєте, от намагалися витягнути з цього капелюха короля, там, да, от буде диво. Диво. Дива не сталося. Розчарування є дуже велике, і будь-яке розчарування завжди воно супроводжується, знаєте, таким більш жорсткими потім позиціями в суспільстві, недовіри, взагалі певного нігілізму. Це дуже неприємні там речі. От дуже часто питають, ну от там провели там опитування, там 5 питань там від президента, і що воно було? Ну вже соціологи рознесли в друзки фактично всю цю машинерію, що вона там відбувалася, що жодного відношення до соціології, до взагалі опитування це не має. Це технологія, до певної міри маніпулятивна. Але інша є ситуація. Ніхто ж про це не думав, коли отак воно, знаєте, це короля витягували там з капелюха. Що фактично тим самим підірвана довіра до плебісцитів майбутніх. Ви говорите про що, ви хочете референдуми? О, люди скажуть, та ми бачили. І це є дуже серйозне питання. Коли немає довіри, як можна тоді спиратися і дати легітимність тим результатам? Сьогоднішній президент ще здатен виправити ситуацію, на ваш погляд, повернути в свій бік електорат? Думаю, що ні. Думаю, що фактично починається вже закат. І питання, як це буде відбуватися, наскільки це небезпечно і болісно, небезпечно для держави, болісно для суспільства, наскільки взагалі це буде виглядати легітимним, тому що він фактично на межі. І він постійно тестує оці межі закону, моралі, принципів. І ми бачимо, що, знаєте, от постійно от таке от коливання перейти там, да, перетнути там оцю червону лінію, там, чи, знаєте, зробити гумову, що можна там відтягнути, там, ногу поставили, там, да, далі, вийде, не вийде. Не вийде. Тим більше, що навколо України, взагалі в світі, ситуація дуже стрімко зараз змінюється, і нас чекають дуже такі серйозні, буремні події цієї зими. От вибори в Сполучених Штатах Америки, там, виглядає так, що десь тільки в січні, скажімо, там вже все заспокоїться. Ситуація, яка зараз в Європі, вона шалено загострюється, особливо після. Ну, давайте все ж таки, часу не так багато, спробуємо спрогнозувати найближчі півроку саме для України і Дніпропетровщини. Ну, дуже би хотілося, щоб той результат, ту довіру, які здобудуть зараз місцеві ради, вони використали не на політичні з'ясування там різних там стосунків, а фактично вони переклали в таку в енергетику реальних там справ. Тим більше, що, повторюю, можливості такі є. Але безумовно, що певний час буде непростий процес оцього притирання цих політичних партій в депутатському корпусі. Друге дуже серйозне таке питання – це питання, чи будемо ми з бюджетом до кінця року. І яким бюджетом? І яким бюджетом, так. Да. І які там, знову ж таки, будуть чи преференції, чи вилучення знову з місцевих бюджетів, тому що це питання зараз є номер один. Третє, але, може, там воно навіть не третє, можливо, воно і перше, це ситуація з епідемією коронавірусу. Тому що зрозуміло, що влада не впоралася з цим викликом. І ми зараз входимо фактично знову в дуже таку небезпечну там зону. Ну, статистику всі бачать. Так само, як вони бачать, що ті заходи, які були здійснені, вони були не надто там ефективні, а
Добільше виникають питання про ефективність витрачених цих коштів. І зловживань. Багато зловживань бачимо і на місцях в тому числі. Ну, це, знову ж таки, от бачите, от, питання використання грошей, воно завжди буде мати політичну свою таку історію, продовження. А оскільки є монобільшість, то зрозуміло, що відповідає там одна там політична сила. Але от Зеленський... Але багато але. Зеленський вміє, знаєте, так, він не делегує повноваження, але дуже легко делегує відповідальність. Пане Владиславе, дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну і сподіваюся все ж таки, що для України в цілому і для нашого регіону початок 2021-го, кінець 2020 буде все ж таки більш позитивним, ніж песимістичним. Будемо сподіватися, але питання тут є в тому, що для цього треба працювати, тому що позиція сторонніх спостерігачів, ну, знаєте, це трішечки не те. Так що, шановні телеглядачі, давайте спускайте ноги з диванів. Дякую. Нагадаю, що моїм гостем був Владислав Романов, політолог. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і до зустрічі в середу ввечері.